Сьогодні в нас канадський сухпай країни, в якої дві пори року: 6 місяців зими і 6 місяців тоді, коли не можна кататись на ковзанах. Де каву з Тім Хорсон п'ють, неначе це паливо для ракетного ранця. У мене зразу питання: чи не поклали вони сюди ковзани? Тож давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Може тут джинсова серветка, чи талісман від холоду, або їхній сніг, якщо враз закінчиться свій. Тому пігнали! Канада – країна, де природи більше, ніж людей, а вибачається навіть тоді, коли ти сам винен. Населення Канади близько 40 мільйонів людей, і більшість з них живе близько до кордону США, бо далі вже починається справжній холод і лось. Канада є членом НАТО з 1949 року і входить до числа засновників Альянсу. Армія тут невелика, але дуже професійна. Загальна численність близько 68 тисяч військовослужбовців і понад 30 тисяч резервістів. Канадські військові регулярно беруть участь у місіях НАТО, миротворчих операціях та тренуванні союзників, у тому числі й українських військових. Стартова зарплата солдата – 3000-3500 канадських доларів, сержантів і офіцерів від 5000. Це меню номер 6, класичний канадський сухпай. Дуже пишаються тим, що вони не американці, але я можу відразу сказати, що канадський сухпай якось мені приємніше виглядає відразу, аніж американський. Зразу з упаковки видно, що це більш елітно. Почнемо відкривати. Це разовий прийом їжі. Якщо помітили, для вас спецлокація, захід сонця. Все намагаємось швидко зробити, щоб вийшов класний відос з класним фоном позаду. Я щось не можу відразу розібратись, як його відкривати. Тут такі були ліпучечки по боках, а далі не зрозуміло як. Цікаво. Ось, мабуть, є така от фішечка. О, то тут все геніально і просто. Тільки оп, і відкрилось. Зразу тут запакований такий зіп-пакет. І от воно вже відкрито. І на пакеті, до речі, можна зразу прочитати, що сюди входить. Які страви, скільки жирів, білків. Дуже зручно. Тобто це вже не кіт в мішку. Почнемо витягувати потихеньку, з Божою помочю, так би мовити. І перше в нас це основна страва. До речі, на самих пакетах не написано, що це за страви. Тому я не буду читати ззаду, нехай це буде сюрпризом. Але тут є інструкція, як вже його розігрівати. І то добре. Хочу сказати енергетичний батончик, але ні, це не з кафе, звичайна кава. Наступний у нас такий смаколик – це пластівці з полуницею. Малинове варення. І що зразу я зауважу, що на кожному намальовано кленовий листочок, щоб ти знав, звідки це точно. Tropical Trail Mix. Зрозуміло, що це тропічні фрукти, їх мікс. Далі в нас шоколадний шпинат спред. Я забувся навіть українські слова. Шоколадно-арахісова паста. Це, мені здається, якісь... Я спочатку подумав, що це якісь фіники, але це яловичина, і вона вакуумована. Далі в нас спортивні напої, написано грейпфруктові чи виноградні. Грейп. Що це таке? Виноград начебто? Правильно ж? Ви знаєте краще англійську, аніж я, це 100%. Я впевнений в цьому, бо я її прогулював в школі. Це тортилі. Я не розумію, що це. Це щось на цьому європейському. Мені підказують, що це типу як міні-лаваші або вафлі. Відкриємо, подивимось уже, що по факту там є. І ще одна якась страва. Написано знов, як її тут гріти, але теж не зрозуміло, що це. І якась мілочовка накинута на низ. Теж якось незрозуміло, чому окремий пакетик під це не зробити, хоча б отакий. Замість того, щоб, хоча це для води, він, мабуть, якийсь там чистий. Сірники такі були в німецькому, писалися безпечні сірники, а тут взагалі вони не з дерева зроблені, а на картонній основі. Цікаве рішення. Серветочка. Прям гарно. Це щоб, мабуть, так. Оп. І їсти як канадець. І останнє це ось таблетка, мабуть, для розпалювача. Або ні, можливо, це серветка
яку трошки заливаєш водою, і вона набухає. Ну, ми зараз перевіримо це. Ще якась таблетка або жуваль. Ні, це таблетка, але поки я не розумію, що це. І табаско. Більше в нас нічого немає. Це все ж таки спресована серветка. Зараз ми її трошки намочимо, і вона така буде здоровецька. Ще я забув сказати, що тут все продумали. Тут є ложка, і вона точно така ж сама вилка-ложка, як американська, але більш продумана, тому що вона і до цього і вилка, а не просто ложка. Міцна, кайф, я її не зламаю, буду нею користуватися довго. Ну що ж, почнемо зразу гріти основну страву, якусь з них. Не знаю, що тут, як тут. Я пропоную підігріти все по-швидкому, тому що спиртовий, мабуть, це все ж таки спиртова таблетка. Зараз ми перевіримо. Ні, я не розумію. Що це? Це якась таблетка, не спиртова. Зараз будемо думати, що це таке. Я так і не зрозумів, що це за таблеточка. Вона така от іде синенька. Напишіть в коментарях, що це. Але я її, мабуть, спробую все ж таки. Надіюсь, мене потім не завезуть цигани свій табір, щоб вилікувати. І я хочу все ж таки спробувати ці сірники. Я картонні сірники ніколи не бачив. Але в них, бачите, все заради екології. Я думаю, розігрівача тут штатного немає. Дуже незручні. Прям дуже незручні. Але, мабуть, екологічні. Ну, отакі вони. Незручні. Щось мені підказує, що це два інгредієнта одної страви. Зараз ми один висипемо, подивимось, що це, потім відкриємо інший. А потім вже будемо дивитись, що гріти. Ну, це окремо квасоля. Просто боби, гарно зварені. Дуже популярна чогось останнім часом. Не знаю, може це мені просто трапляється, але в сухпайках її прям дуже-дуже багато, цієї квасолі. Думаю, все ж таки це ще один інгредієнт цієї страви. А ну-ка. Ні, це фрукт-мікс. А це боби. Я хочу почитати, що в ці боби входить. Квасоля, сира, вода, цукор, кленовий сироп, кукурудзяний крахмаль, сіль. Блін. Я хотів їсти м'ясне, а тут нічого м'ясного немає. В цьому меню м'яса мені не буде, окрім цього сушеного. Але чому основної страви не без м'яса? Не знаю. Нехай трохи нагріється, а поки я пропоную відкрити це м'яско. Хоч одне тут м'яско є. Так, не бурли так сильно. Але, блін, я прям відчуваю запах цього кленового сиропу. Я таке, звісно, блюдо ще не пробував. Квасоля в кленовому сиропі. Дуже цікаво. Воно ще й солодке. Прикол. Ну, це просто прикол. Основна страва зразу же солодка. Ладно, м'яско тоді відкладемо на останок, спробуємо все. А потім, ну це знаєте, воно дуже схоже на сніданок, коли ви якусь там гранолу з чимось або якісь пластівці. Оце схоже дуже на те. Я коли хотів спробувати цей канадський сухпайок, я надіявся, що це буде нормально. А це наскільки екстравагантний смак. Ну, квасоля в солодкому сиропі. Кленевий сироп, і ним залили квасолю. І я не можу це їсти. Я, як українець, просто відмовляюся це їсти, тому що це не може бути просто смачним або сідобним. У мене мозк зразу каже, ні, не їж це якась гадість. Тому ні, я не можу це блюдо я не можу їсти.
Це дуже смачно, в сенсі того, що це класно приготовлено. Тому що тут по спеціям ідеальний баланс, по якихось смакових рецепторах. В мене прям каже кайф, але я тільки розкушую оцю квасолю, в мене просто мозг відмовляється, каже, ні, виплюнь це і не їж. Тому що це не може бути смачно. Це на такого любителя, що я навіть не знаю. Серед моїх друзів, знайомих, таких любителів точно немає. Наступне в нас фруктики. Можливо, вони і додаються один до одного, але я цього робити не буду, тому що фруктики я хоча б з'їм, а цю штуку ні. Фруктики смачні. Знаєте, неначе бабуся зробила сок, якийсь там абрикосовий, виварила так все смачно, в цукрі. І потім оці фруктики ви їх їсте. От вони трошки більш концентрованіші, ніж в звичайному типу соці, і дуже смачні. Але хоча, якби на консистенцію, начебто вони вже полежали і трошки такі підпортились, але все дуже смачно. Це я залюбки прям з'їм. Прям дуже смачно. Ось оцей тортілас. Лавашик. Сюди. Цікаво. Наче вірменський такий, знаєте, щойно приготовлений лавашик. Добре, якщо так, тоді потрібно щось на лавашик намазати. Квасоль я точно намазувати не буду, але от шоколадне щось можна спробувати. Що тут у нас ще є? В мене є ж тут ягідний джем якийсь і шоколадно-арахісова паста. Добре, це зараховано, але є ще ж тобаско. Куди тобаско лить? Сюди? Це як... Я навіть... в мене трошки не вкладається солодке блюдо з тобаско. Це наскільки екстравагантний смак, що я відмовляюся так зробити. Але для вас я це зроблю. Ви ж пам'ятаєте, солодкий кленовий сироп, тобаско, це все... Обляпав все. Він якийсь був під тиском. А я додам зараз і спробую заради вас. Перемішаємо. Але це хрінь тепер не така солодка відчувається. Я не знаю, як це працює. Але тепер воно, якщо взяти десь куття. От такого, рівня. І вона більш, їстівна. Можливо, це тобаско мені просто спалив всю ротову порожнину. Я тепер не відчуваю смак, але я чомусь тепер її можу їсти. Це якась магія. Я не скажу, що це прям щось таке звичайне для мене, але я можу з'їсти шматочок м'язка ще сюди. Специфічне м'язко, якщо чесно. Дуже специфічне. Їстівне, хоч і специфічне. Давайте тоді спробуємо м'язко, плюс цю тортилью і сюди квасолю в кленовому сиропі з тобаско. Срати буду ввечері. Тільки встигай штани спускати. Боже, яке кончене. Дикий смак. Дикий, але їстівний. Мене просто розум відмовляється це розуміти. Не можу сказати, що це їстівне або не їстівне. Просто не розумію. Дійшов до солодкого якогось. Аж мозок почав боліти.
від поєднання цих смаків. Ну як таке поєднується? Ну, не розумію. От і знадобилася їхня здоровенна серветка. Хоча, можливо, її треба було лишити, щоб підтиратись. Бо срати точно буду сильно і довго. Це м'ясо прям дуже схоже на бастурму. І прям на гарну бастурму. Я не прям експерт, але мій оператор сказав, що вона прям шедевральна. Спробуємо цей спортивний напій. Виноградний. Да, виноградний. Як виноградний сік пахне. Навчились робити хімію. Люблю ці порошочки. Різні. Цукор, кислинка, десь є невеличкий смак винограду. Цей напій прям дуже запашний. Прям чують всі навкруги. Тут недалеко цигани зараз прибіжуть до мене просити пити виноградний сік. Розбавлений виноградний сік. Можливо, його потрібно перемішати, він буде набагато смачніший. Отак, я його не до кінця намішав. Він розрахований на 250 мл води, його можна заливати холодною водою, тому ми все робимо правильно. І зараз його спробуємо разом з цим тортілас і якимось солодким джемом, а потім із шоколадним. Во, вже насиченіше. Але знаєте, просто відчувається, начебто він зроблений з виноградних кісточок. І додаванням якоїсь кислоти, тому що він такий кислуватий. Спробуємо в поєднанні. Ягідний джем сюди просто ідеально підійде. Зараз ми його трошки намастимо і спробуємо. Угу. Виглядає дуже смачно. І зразу ж намажемо шоколадно-арахісовий пасту, за яку американці можуть вбити канадця, щоб її з'їсти. Ну що ж, загортаємо і пробуємо. Спочатку ягідний. Це як варення в бабусі. Це дуже смачно. Просто ідеально підібраний рецепт. Смаки прям... Просто смакота. Просто кайф. Лаваш, знаєте, такий, неначе тут дріжджів і немає. Я можу помилятися, але прям якесь таке відчуття, знаєте, це закваски. Тепер спробуємо шоколадну пасту, арахісово шоколадну. Теж у яйця важкувато, дуже все-таки налипає. Але це смачно. Це смачно. Правда, їх багато, але один лавашик все не намажеш. Але прям кайф. Каву ми пробувати не будемо. Це звичайний Нескафе, класік. Правда, тут написано солодке з кремом. Оригінальне. Ну, я не бачу сенсу його зараз робити. Якщо в нас вистачить час, то ви бачите, сонце сідає, буде темно. Якщо буде час, ми вам зробимо, покажемо. Краще спробувати те, чого я не спробую у звичайному житті. І перше, це в нас тропічний мікс. Пахне смачно. Цукатики. Цукатики смачні. І, можливо, в сиропі, але цукру я на них не відчуваю. Скоріше всього, що вони прям натуральні, висушені саме фрукти без додавання чогось. Тут не тільки цукатики, а й горішки є. Різні. Є кешю, є який це? Мігдаль. Є арахіс звичайний. І він прям дуже класно посмажений. Що цікаво, що цитруси не дали їм свою вологу на ці горішки і все зберіглося ідеально. Ну і стравбері якийсь. Це молоко з
полуницею. Просто їх їсти так, тому що він йде з мюслями. Не написано на ньому, що його потрібно заливати водою. Це просто смаколик, який ми зараз спробуємо з кавою. Нехай трошки розчиниться, поки ми активуємо нашу чудо-серветку. І так, дивіться. Така маленька от серветочка. До речі, тут кленовий листочок на ній. Вона дуже маленька. У мене ось є кришечка водички. Що ми робимо її? Активуємо. І подивіться, що стається. Оп, вона вже тут вилізла. Перевернемо. Вона буде зараз збільшуватись. А, уже води нема просто. Зараз дольємо ще. Так. Ще кришечка водички. Вставляємо її. І вона знову росте. Подивіться. Мабуть, вже більше, ніж в когось піструн. Та, може бути такого. Я вам співчуваю. І вже вона знову всосала воду і нічого немає. А якщо ми її розгорнемо, то це прям здоровенна серветка. Така, знаєте, як ото в німецькому сухпайку була багатофункціональний рушник. Оце з тої самої історії. Здоровенний, вологий рушник. Пробуємо нашу каву. Солодка. Нормальна кава. Аж в голову вдарила. Плюс ці мюслі з полуничкою. Це смачно, це кайф. Це просто вау. Оператор мені каже, що це не якась таблетка, а розпалювач, сухий якийсь типу спирту. Ні, він мене обманув. Це щось їдобне. Це солодке. Це замість жувальної гумки. Це реально. Це їстівне, а не розпалювач. Хоча через пару годин ми побачимо, чи це розпалювач, чи це їстівне. Може я буду вже По смаку це щось схоже на ментос. Щось такого. Канадський сухпай. Він мене здивував. Основною стравою просто вбив. Все інше смачно, як я її очікував. Все кайфово, продумано. Все класно реалізовано. Не схоже на американський. Це зі своєю якоюсь ізюминкою зроблено. В цілому кайф. Тому якщо вам сподобався цей ролик, і за оцей от захід сонця на фоні, ставте лайк, підписуйтесь, щоб побачити нові ролики. Та пишіть в коментарях, який наступний сухпай нам оглянути. Всім до нових зустрічей!